Зберегти єдність, відновити забуте, не віддати своє. Це освітній проєкт про мову. Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Ми з вами вже говорили про те, чому російським книжкам не місце в наших бібліотеках. Сьогодні ж дещо змінимо вектор нашої розмови. На жаль, без згадувань про країну-агресорку не обійдемось, бо ж надто велику рану залишила вона в нашій історії. Нині нам її треба не лише загоїти, а й зробити все, щоб помилки минулого не повторилися. І ні, сьогодні ми не про Російську імперію, хоча фактично про неї, але в дещо іншому форматі, який називався Радянський Союз. Спочатку звільняли вчителів, які вимагали повернути вивчення української, а згодом дійшли до надання великому русскому язику статусу офіційного. Через нашу мову не тільки залишали без роботи, за неї катували й убивали. У 21 столітті нам є за що боротися. Радянщина хотіла вбити все, що не підпадало під її ідеологію. Навіть окремі українські слова викорінювали і замінювали своїми. Ми поспілкувалися з українцями, у чому, на їхню думку, причина такої політики Радянського Союзу. Тому що імперська політика, винищення нації через винищення її культури – це ж класична історія будь-якої імперії. Всі імперії так поводили себе. Союз був імперією, нічого не змінилося. Тому і відповідь така. Я думаю, вони хотіли, щоб все було по-їхньому. І от так, як у них. Не рахували це за мову. Рахувалося, що це, скоріше всього, якась не наша мова, а не престижною. В Радянському Союзі, прибрати Україну ще з тих часів, йде війна за українські землі і війна з українцями. Вони ненавиділи, що ми вільно думаємо, вільно мислимо, тому хотіли знищити це, тому що проще було загнати всіх як в один загін. Знищували українську мову, знищували українську націю і взагалі знищували українців. Це шкода. Отож, не відходячи далеко, ми вирішили одразу й перевірити в українців, чи знають вони значення слів, які були безжально репресовані. А що таке цяцькарня? Не знаю, навіть не можу вам відповісти. Автомобілярня. А. Шиномонтаж? Безглядний. Безглядний? Навіть не знаю. Що означає слово «безнастанний»? Я не знаю. Потульний. Як потужний, як такий зухвалий, може, не знаю. Ну, от такого плану щось, скоріш за все. Городина ви маєте на увазі? Ну, це овочі, наскільки я не помиляюсь. Це вирощені овочі на землі. Зауважу, на жаль, низка таких слів так і не повернулася до активного вжитку. Втім, пам'ятаємо, що все в наших силах. Тому автозавод ми сміливо можемо називати автомобілярнею. Замість неперервного чи абсолютного маємо можливість скористатися словами «безнастанний» чи «безглядний», а «покірний» можемо замінити на «потульний». До речі, такі слова, як «городина» та «садовина» нині можна почути в лексиконі українців. Це овочі та фрукти. А чи задумувалися ви над тим, як можна назвати інакше полярне сяйво? Сумніваюсь. І рідко хто може дібрати синонім до цього сполучення слів. Утім, тут на допомогу приходять давно забуті слівця – заграва північна. Глухе непомітне місце можна назвати одним словом – закутень. А ось в Єгипті вражають нас не тільки піраміди, а й гостриці – це одне й те ж. Ще одне цікаве слівце – цицькарня, доволі колоритне, а мовиться про фабрику іграшок. І навіть не дозволяйте собі думати, що це всі слова, які знищувала радянщина. Це лише крапля в морі. Їх, між іншим, можна знайти в реєстрі репресованих слів. Це прекрасна можливість збагатити свій словниковий запас. Не брати нічого від країни-агресорки, але й не віддавати свого.
У нашій мові є низка слів, які ми не використовуємо, бо помилково вважаємо російськими. Наприклад, «бистрий», «врем'я», «город», «кусок», «лице», «празник», «просьба», «ждати», «многий» чи «рихлий». Ми часто хочемо викинути ці слова із нашого мовлення через спорідненість із мовою країни-окупантки. Не соромтеся заглянути в словник, щоб перевірити себе. Повернімося туди, з чого починали – радянщина. Якщо заглянути в 1990-й, то російську мову всюди намагалися всіляко підвищити, принижуючи інші. Це не вигадка. Близько 99% кінофільмів демонстрували в Україні російською. Цією ж мовою було 70-80% художньої літератури на полицях книгарень. Я вже й мовчу про мову освіти. Якщо ви досі вважаєте, що мова не має значення, і книжки – це всього лиш частина певної епохи, то чому ж нині на тимчасово окупованих територіях росіяни законодавчо хочуть заборонити українську літературу? Приклади двох століть. Утім, способи досягнути своїх цілей так і не змінилися. Ми розпитали в середмісті столиці, з чим у людей асоціюється сполучення слів «українська література». Леся Українка і Тарас Шевченко, бо вони були за Україну і писали завжди про Україну, як вони її люблять, не дивлячись ні на що. Ми плакали завжди. Українська література, вона якось, знаєте, отака нерадісна. Тому що у нас дійсно така історія була дуже складна. Тарас Шевченко, вірші, всі ці. Які... Поезія. Поезія, так. Щось тепленьке, українське. Так, да, що своє. Все саме найкраще. Сталося в моєму житті дуже багато, тому що закінчила українську школу, а потім як всі розмовляли російською мовою. А з 19-го року, щоб відновити мову, я почала читати українську літературу. І дуже багато книжок, і тому зараз спокійно володію українською мовою вдруге. Українська література – це дещо більше, ніж Шевченко і Франко. Це відображення реальності, в якій століттями змушували жити українців. Це наше величезне досягнення і невимовний біль. Це те, за що ми досі боремося, хоча вже давно виграли цей нерівний двобій. Досліджуйте та вивчайте своє, щоб ніхто не зміг його загарбати. Це освітній проєкт про мову. Зустрінемось!